Больше не буду боятись. Мудрі, розумні, дорослі, зупиніть війну, щоб тільки на свята радості стріляв і гримів салют. А я із пісочку збудую будиночки, щоб гратись. І більше не буду плакати, і більше не буду боятись. Там, де йде війна, дітям не можна грати. Там, де йде війна, не можна квіти збирати. Там, де йде війна, не можу я зрозуміти, чому, коли йде війна, гинуть невинні діти. Милі, любі дорослі, будь ласка, зупиніть війну назавжди, щоб мир став яскравішим і світило сонечко. А ми обіцяємо бути найрозумнішими дітьми на землі. Милі та добрі дорослі, зупиніть війну, а я кольоровими фарбами прикрашу для